Напередодні Дня міста-героя Гостомеля фундація Олени Зеленської відновила пошкоджений під час окупації центральний стадіон. Одним із донорів реконструкції став футбольний клуб «Баварія Мюнхен». Фундація співпрацює тільки з міжнародними донорами. І коли до нас звернувся саме клуб «Байер» Баварії, вони звернулися до нас підтримати, підтримати Україну в напрямку дітей. Ми розуміли, що це буде спорт, в нас дуже багато потреб. Ми знали, що в Гостомелі є така історія з стадіоном. Дуже багато людей почало повертатися після деокупації Київської області саме в цю територіальну громаду. І ми прийняли рішення, а «Байер» тільки нас підтримав в цьому. Перша леді України зустрілася із братами-художниками Сергієм та Віталієм Грехами, які з дітьми футбольної команди створили на стадіоні мурал. Логотип фундації залишила і пані Олена. Так, думаю, добре. Супер. Ану, магія. Правда, але, в принципі, вона гарно виглядає. На запрошення першої леді до заходу долучились футболісти «Динамо Київ», зробивши дітям неочікуваний сюрприз. Зокрема, на подію завітали Володимир Брашко, Денис Попов та Крістіан Біловар. Гравці першої команди «Білосиніх» приїхали не з порожніми руками, а з подарунками для місцевих юних футболістів. А після також залишили свій знак на стіні стадіону. Мені здається, що дітям запам'ятовується, коли вони ходять на наші матчі, а нам запам'ятається це на все життя з тої сторони, що зробили якесь добре діло, подарували дітям подарунки, і взагалі для них це велике це свято, що зараз в них є прекрасний стадіон, де вони можуть займатися своїм любимим ділом. То ще одна важлива місія для наших дітей та майбутнього України виконана. Дітлахи мають де тренуватися і грати в улюблену гру, а це по-справжньому надихає. Ми вболіваємо за збірну України. І ви бачили наше гасло, яке зараз є саме на муралі. Тому, я думаю, цим все сказано. Завжди класно бачити усміхнених і щасливих дітей. Це і нас в першу чергу заряджає на успіх.